просто така ознака пасивності нашого електорату. З найбільш поширеним порушенням, яке було зафіксовано спостерігачами Комітету виборців України, є фотографування виборчого бюлетеня в кабіні для таємного голосування. Наші спостерігачі щонайменше вже 6 таких випадків зафіксували до тих 4 дільниць, про які я згадував об 11:00, додались ще дільниці 121-302 і 121-304. І ця інформація була станом на 15-ту. Тобто зараз, я думаю, що у нас ще до кінця дня з'являться нові свідчення подібних фактів.